святкування в розпалі. Цими вихідними на столичному ВДНХ проводжають зиму. На запальну масницю прийшло чимало людей. Там їх розважали худолісти і аніматори в українських народних костюмах. Зі сцени співали відомі артисти. Чим пригощали на святі, чи встановили опудало – дивіться далі. Щасливої Масляної! Яскраві стрічки та фігури із сіна. Територія національного експоцентру сьогодні більш нагадує серце українського села. Увагу привертає п'ятиметрове опудало зими, що спалять в фіналі всього дійства. Аромати смаколиків на святі звідусюди. Йдемо розглядати ласощі ближче. Тут вам млинці на будь-який смак. Традиційне блюдо можна скуштувати з м'ясом, сиром або маком. Є також з додаванням баварських ковбасок, лосося і зелені. Таке задоволення коштуватиме від 70 гривень. Млинці коштувала. Дуже смачні млинці і взагалі кухня дуже все смачна. Я залишилася задоволенням своїм відпочинком. Тут атмосферно, багато різних атракціонів, дуже цікаво, особливо, якщо приходити сюди з дітьми, з друзями. Витратити млинцеві калорії можна прямо на площі. Гості змагаються у мішках і йдуть у народний танок. Розважають відвідувачів ходулісти та аніматори в яскравих костюмах. Ну, а найбільше людей зібралось біля сцени. Всі вони чекають на відомих артистів. Заспівати для гостей вийдуть Дантес, Анна Трінчер, Ольга Цибульська та багато інших. Вчора була сніг і зима, а сьогодні сонечко дійсно вийшло, щоб освітити наш концерт, щоб люди кайфанули, щоб люди відпочили з нами, спіли наші хіти, наші пісні. Святкувати Масляну розпочали ще за язичницьких часів. Наші предки вважали, що в цей час веселощі та гучні гуляння обов'язкові. Вони вірили, так вдасться швидше попрощатись із зимою. Вітаємо вас з Масляною, щоб у вас був пишний стіл. Щаслива родина та вкуснющі млинці. Зі святом вас! Тетяна Остролуцька, Антон Кривобок. Новини «Правда тут».